Політика Ює на каналі Рада вітає. Будемо говорити про реформу пенітенціарної служби з гостем нашої студії, народним депутатом України Юрієм Мершніченком. Пане Юрію, вітаю вас у нашій студії. Доброго дня То... всіх наших телеглядачів. Чи також буде вітаю. справжня реформа, що стосується пенітенціарної служби? І що для цього потрібно, щоб вона все ж таки відбулася? Чи вона буде, чи не буде, залежить не лише від законодавців, оскільки ми лише змінюємо законодавчі поле, а реформа це в першу чергу зміни в... Соціальному бутті. Це залежить і від тих, хто готує зміни, це залежить від тих, хто ухвалює зміни, це залежить багато в чому і від того, як імплементуються ці зміни. Так от на сьогоднішній день в нашому профільному комітеті з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, зокрема в моєму підкомітеті з реформи пенітенціарної системи, підготовлено цілий ряд законопроєктів, які частково ухвалені п'ять з того пакету який на сьогодні складає понад 10 законів, вже ухвалені. Правда, один відхилений, не один накладено вето президента. Ми продовжуємо ці дебати. Але що стосується зміни законодавчого поля, то ми достатньо динамічно рухаємось вперед. А от що стосується імплементації, зміни культури, зміни психології, адже на сьогоднішній день у нас і в суспільстві, і тим більше в пенітенціарній системі панує, знаєте, такий каральний підхід до відбування в пенітенціарних закладах. Тобто, людина скоїла злочин, і суспільство має помститися, покарати її в усьому світі, і, власне, в тому з, є і зміст нашої реформи, застосовується принцип реабілітації, тобто повернення. Людини до суспільства. Так, вона скоїла злочин. Так, це ж злочин є небезпечним і він не може залишитися без реакції суспільства. Але головна мета не завдати страждань тій людині, яку засуджено, а повернути, спонукати її усвідомити свою провину. Адже саме слово пенітенціарна. Пенітенціарна в перекладі на українську мову означає каяття Покаяння людині, тобто людина має зрозуміти, в чому її помилка і яким чином вона може її виправити і повернутися до нормального життя. От принцип реабілітації, з якого моменту він має наступати, і що він з собою має передбачати з самого початку, як ухвалено, навіть в процесі ухвалення рішення судею, він має думати не про те, як я ще раз наголошую. Помститися цій людині за те, що вона зробила той чи інший злочин. Знаєте, да? От навіть в старому заповіті було сказано око за око, зуб за зуб. От така психологія багато в чому в нашій пострадянській системі пенітенціарній вона і залишалася. Але суддя, коли ухвалює вирок, він має думати не про те, як йому помститися, а про те, яким чином, в яких умовах, виходячи з особистості засудженої особи, її максимально ефективно повернути до нормального життя в суспільстві? І от в цьому контексті, звичайно, вироки можуть значно відрізнятися. І по режиму перебування, і по місцю перебування серед тих законів, які, наприклад, ми ухвалювали, на жаль, президент наклав вето, але ми будемо враховувати його пропозиції. Я сподіваюся, що ми... В цілому, все ж таки, закону хвалимо. Наприклад, відбування покарання має бути або в місті, якщо там є пенітенціарний заклад, де постійно проживав засуджений. засуджений, або в максимально наближеному місці від постійного проживання його або родичів. Чому? Тому що соціальні зв'язки не повинні перериватися, і людина повинна відчувати, що і власне мати мотивацію повернутися до суспільства. Де, власне, деякі е, обставини і умови перебування, і ті м, знаєте, засоби впливу на засуджених, які у нас застосовуються, і є, на жаль, ще широко, пошир... широко застосованими, поширеними в, в нашій Пеніціонарній системі, трактуються міжнародними експертами як тортури. Ви розумієте? І от... Той комплекс законів, які ми розробляємо, то він і полягає в першу чергу гуманізація. От комітет по запобіганню тортурам, який нам протягом вже десятків років дає зауваження і дає відповідні рекомендації, ми втілили в законодавчі ініціативи. Тобто, у нас в принцип, що є... на сьогодні вже введено в дію? Ви говорите про те, що із п'яти законів чотири ухвалено сіки, я зрозуміла ні, з десяти, бо понад десять їх, п'ять ухвалені. П'ять ухвалено. Да. Один накладено вето, один вам, відхилено. Да. Можна я вам, якби, са, са, саму етапність хочу розказати. Сама етапність полягає в тому, що перше, що ми хочемо зробити, це усунути відверті, ну, знаєте, антигуманні речі, які є у нас. І от на це спрямовані е, кілька законів. Це не системні речі. Це не ті, які змінюють там. Е, Діяльність пенітенціарної системи як такої, але ті, які усувають відверті антигуманні речі, друга річ, яку ми ставимо за мету, це зміна системи. І от готується зараз Міністерство юстиції як провідник цієї реформи, готує пропозицію по закону про пенітенціарну систему. Адже пенітенціарна служба ліквідована. Зараз Міністерство mm -hmm. юстиції на себе перебирає повноваження. повноваження ці mm -hmm. створює відповідні структурні підрозділи в складі міністерства і таким чином е докорінно змінює і е регіональну організацію е управлінь, і, і так далі, і так далі, які будуть опікуватись пенітенціарними закладами. Е Самі заклади е багато в чому будуть. Е Переобладнані От, От сьогодні як сьогодні велика... реформувати самі ці заклади, адже в таких жахливих умовах сьогодні відбувають поки є, є цілий ряд ініціатив Ясно. з цього приводу у міністерства, в тому числі і оптимізація От великого резонансу набула, наприклад, перенесення з Києва Лук'янівського СІЗО mm -hmm. в Коцюбинське. Там громада має певні застереження, але сам принцип того, що Умови, побутові умови заарештованих не повинні бути такими, що межують з тортурами, це однозначно. Так от такий закон готує. Потім ми, наприклад, ініціювали законопроект, вже зареєстрований є в Верховній Раді, має розглядатися запровадження системи захисту своїх прав з боку. Тих, хто перебуває в пенітенціарних закладах, це і заарештовані, це і засуджені особи, а саме запровадження інституту пенітенціарних суддів. Тобто, якщо права ув'язненого порушуються, то в нього буде можливість оскаржити ті чи інші дії. Ми зараз займаємось пенсійним забезпеченням тих, хто вже засуджений. Сьогодні це велика проблема. Ми займаємось питанням е, праці засуджених, хоча вона є добровільною, але е, разом з тим вона має бути належним чином і оплачуваною. Ми займаємось матеріальним забезпеченням. Сьогодні надзвичайно низькі витрати із розрахунку на одного засудженого в пенітенціарній системі. І, е, скажімо, за е, деякі там. Я не знаю за постільну бі білизну, за одяг там знімаються кошти. От ми, наприклад, в одному законі передбачили, що забезпечення харчування, постільна білизна і одяг має бути е за рахунок держави, навіть якщо е людина працює. Що стосується а що стосується от фінансування на наступний рік, Що стосується до фінансування? Да, було там порядку 40% від необхідної потреби фінансування, і звичайно, і ми, і я в тому числі, як голова підкомітету профільного, подавали ми до бюджетного комітету свої поправки до бюджету України. На наступний рік 17-й. сподіваємося, що, що ситуація буде покращуватись. У нас є серйозна проблема з тими працівниками, які в закладах пенітенціарних працюють. Оскільки О, сьогодні потрібно з... оновлювати кадри. Це вже відбувається. Оновлюються кадри, підбираються, проводяться атестації, підбираються ті, які будуть відповідати вимогам. Але я вам скажу відверто, що. Перебуваючи в особливих психологічних, в першу чергу, умовах, працівники теж потребують зміни тієї моделі, яка була. У них повинен бути окремий час для того, щоб не перебувати в безпосередньому контакті з засудженими. Їм потрібна теж робота з психологами. Їм дуже, дуже ретельно треба. Підготовку здійснювати, тому що ну, через певний період багато. часу людина, яка прийшла до цієї системи, може отримати викривлення в своєму психологічному стані. Так само, як, до речі, і самим засудженим ця робота необхідна. От. І я думаю, що в цьому сенсі ми маємо змінювати не лише саму систему, в цьому плані ми працюємо, але і психологію. Адже навіть суспільство не завжди готове до того, щоб гуманізувати саму систему пенітенціарну. Ну, от ви говорите про те, що суспільство не готове. От, власне, згідно закону Савченка, на сьогодні 25% звільнених за цим законом вчинюють повторні злочини. От, я а би... Звідки у вас така статистика? От, така статистика. Нема такої. От у нас на засіданні комітету. Якраз ми і досліджували ту статистику, ще не так багато людей вийшло, але принаймні за цей рік, ті, що вийшли за законом Савченко, то статистика така сама, як і рецидиви з боку тих, хто повний термін відбув. Тобто питання навіть не в тому, що категорія людей, які вийшли за законом Савченко, Вчиняють е, злочини е, повторні. Вона в порівнянні з тими, хто повний термін відбув, приблизно от така сама. У нас сьогодні інша проблема. У нас, в принципі, злочинність страшенно зросла, в рази, особливо злочини проти особи, особливо злочини проти майна. Сьогодні е, ці злочини стали. З більшою знаєте застосуванням зброї жорстокістю чим ви і... це ви пояснили таку ситуацію? Ну цілий ряд обставин сьогодні матеріальна скрута. Економіка, звичайно, дає свої знаки, і це в будь-якому суспільстві. Багато наших співгромадян, які вертаються з зони АТО, які мають суттєві психологічні. Впливи, так званий оцей синдром пост... поствійськовий. І накладається це на скруту, накладається на те, що, на жаль, реформа правоохоронної системи ще не дала належних результатів і значно послабилась якість роботи слідчих органів. Відповідно, все це залишає такі, знаєте, відчуття безкарності. І злочинність зростає. Я не можу зараз скоментувати діяльність правоохоронної системи і, і, напевно, не в межах нашої програми, хоча маю певну інформацію. Але це не значить, що ми не повинні робити реформу Пенітенціарної служби. Тому, власне, я знаєте, на що хотів звернути вашу увагу? От ми перед ефіром, я говорив вам, що. Маючи серйозні виклики в частині реформ, ми повинні розуміти, що в разі якщо лише політики або там, правоохоронні органи будуть займатися цими реформами, вони не спрацюють. Нам треба застосовувати нову модель, ту, яка власне діє і в Європі, та яка діє в Сполучених Штатах, це модель. Повного циклу публічної політики, от беремо на прикладі, зокрема реформи пеніціальної служби або системи. Ми якраз і намагаємось залучити всі сторони, передбачити всі ризики, дати можливість взяти участь всім зацікавленим суб'єктам. Зокрема, у нас на базі нашого комітету створена робоча група. І до неї увійшли з одного боку представники держави, а саме наш комітет, представники нашого комітету, потім Генеральної прокуратури, судів, судової системи, Міністерства юстиції. Безперечно, ми навіть на, на таких, знаєте, в статусі співголови, перший заступник міністра юстиції працює от зі мною, і з іншого боку, представники вже навіть, якби суспільства, правозахисники. Це цілий ряд, адвокати, це профспілка працівників пенітенціарної системи, це міжнародні експерти, і таким чином Тобі, у, у нас понад 40 осіб. Працює в рамках цієї робочої групи. Мало того, от ми застосовуємо навіть створено в Верховній Раді. і Я би хотів, щоб ви окремо запросили, можливо, проговорили про це. Створено міжфракційне об'єднання. По запровадженню повного циклу публічної політики, де представники різних фракцій, ми взяли на себе зобов'язання в межах реформи, ініційованої Коксом, вже не чекаючи змін до регламенту, запроваджувати в своїй законотворчій роботі отакий принцип, коли формується певне ядро. В вигляді чи то робочої групи, чи то ініціативної групи. Запрошуються всі суб'єкти. Потім описується повний, як кажуть, повну сукупність проблем, ризиків, пропозицій, варіантів до цієї реформи. Обговорюється, створюється так звана зелена книга. На її базі біла книга, де вже конкретні ініціативи як завдання для того чи іншого законодавчого акту. І вже, е, фіналом, фіналом, я наголошую, стає законодавча ініціатива. Не початок, як у нас сьогодні, депутат написав законопроект, або е, Кабінет міністрів написав законопроект, а ми потім тільки починаємо е, обговорювати цю ініціативу. А ми спочатку її обговорюємо, визначаємо всі ті зацікавлені сторони, ті, хто будуть опір чинити, як компенсувати можливі ризики і так далі. І виходячи вже до законодавчого органу, ми маємо якісний законопроект, який буде підтриманий суспільством, а не залишиться на поличці невиконаних зобов'язань з боку Ви говорите, парламенту. говорите, що переходите переходити в основу кладете європейську модель, приходити на Абсолютно нові стандарти, на нові підходи. От, власне... І, зокрема, от я взяв напрямок. Пенітенціарна реформа, оскільки я працюю в комітеті, очолюю підкомітет відповідний, мої колеги взяли інші напрямки. Хоча я би хотів продовжити і в цілому так зване публічне адміністрування, тобто е управління, е інститути державні, які мають ухвалювати рішення, теж цю реформу, але це вже другим етапом буде робити. От стосовно власне, ми згадали з вами уже Лук'янівський СІЗО стосовно умов на працювання, оцих. О... Закладів, де проходять відбування покарання ув'язнені особи, ми згадали про Лук'янівське СІЗО. На прикладі, наприклад, питання стояло, якийсь час обговорювали приватні тюрми. Наскільки реально проводити ну, питання, питання Україні... обговорюється, тому що в деяких країнах, зокрема в Сполучених Штатах, приватні пенітенціарні заклади досить поширені є. Там є високі стандарти. Там для держави байдуже хто буде власником закладу, ідея на кожного. Своє відображення в Україні. Вона обговорюється. От коли я говорю про повний цикл публічної політики, от якраз це і передбачає. Не я тут сам буду визначати, навіть маючи право законодавчої ініціативи, або Міністерство юстиції через Кабмін. А суспільство має, чи прийнятно, чи ні, на сьогодні дуже багато застережень. Дуже багато. І сама ідея, вона не має крамольного нічого, але чи готове наше суспільство до того, щоби з одного боку. Підтримати таку ідею, а з іншого боку, щоб ці заклади не були джерелом зловживання з боку власників цих закладів, і з тим, щоб дехто ухилявся від відбування покарання якраз шляхом перебування в таких приватних пенітенціарних закладах. Це питання довіри до цього, це питання сумління тих, хто буде організовувати. На сьогодні дискусія ведеться, але рішення позитивного принаймні поки що немає. Хоча ми не виключаємо право будь-яких ініціатив. Будь-яка ініціатива, особливо якщо вона спирається на міжнародний досвід прогресивних країн, демократичних країн, має право бути обговореною, але етапність інколи навіть і ідея хороша, і запроваджувати її треба. Але на сьогодні ми ще не можемо це собі дозволити з тих чи інших причин. Не першим кроком, другим можливо кроком, третім кроком це буде зроблено. От питання Лук'янівського СИЗО все ж таки стоїть на ну, полінівський сезон. Тут е, не йдеться про приватний е, пенітенціарний заклад. Питання в тому, що Лук'янівський СИЗО зірець е, ну, дуже і дуже великої кількості проблем. Починаючи з побутових, зокрема, е, ну ви знаєте, що вона була споруджена ще століття тому. Uh -huh. Ну, от, навіть більше. І, і в деяких місцях там жахливі умови. Там є грибки, які є джерелом невиліковних хронічних хвороб. Там є цілий ряд речей, таких, які ну, не може, не може так, за стандартами нормальними, навіть якби сам на підням станція, перевірила. Перебування постійно, а там же вони 24 години на добу перебувають там одну-дві години, можливо, когось виводять а когось і ні. От. Кількість е -е, людей, які перебувають в камері, якість перебування і так далі. Тобто там щось треба робити. Міністерство юстиції запропонувало в системі пенітенціарній державній є один заклад. Це в Коцюбинському. Там була, е -е, цей заклад є. Вв'язаних там менше, і, відповідно, хочуть перенести туди, з Києва. Uh -huh. А в Києві для того, щоб ну, якимось чином мати кошти, переоблаштувати все, виставити на конкурс цей Лук'янівський СИЗО, і, можливо, якийсь інвестор його викопить, і і інвестує для того, щоб туди моделізувати. Да, інвестує, інвестує туди, модернізація, облаштування. До, Відповідних стандартів це не зовсім наша компетенція, це не Верховна Рада робить, це Міністерство okay. юстиції. Може, ви у них більше докладно е, е, запитайте. але сам принцип, я ще раз кажу: е, для нас що важливо, як для законодавців, щоб якість е, е, утримання е, е, заарештованих або затриманих, або е, навіть уже людей з вироком ув'язнених. Була такою, щоби не говорили, що держава такий самий злочинець, як і той, кого вона намагається, але це якість свободи. має здійснюватися за рахунок держави. Держава має забезпечити безперечно, безперечно, держава має це робити, і от власне, для того, і покликана реформа з тим, щоб ми не просто переставили начальника одного звільнила, а іншого призначили. Не просто там перебрали на міністерство юстиції угу. в рамках його департаментів керування цією системою. А змінили якість найголовніше, щоб це була гуманна система, щоб вона спонукала людину після того, як вона скоїла помилку, щоб вона покаялась і повернулась до суспільства сьогодні. Де в кого це викликає іронію? Але я працюю для того, щоб це стало реальністю. Юрій Мірошніченко, народний депутат, працює над тим, щоб все ж таки пенітенціарна реформа стала реальністю. Я дякую вам за розмову. Дякую, вам, дякую що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.